Чи варто купувати кабачкову ікру? Сезон цих овочів закінчується, тож наша Анастасія Галкіна вирішила з'ясувати, що ліпше – встигнути зробити ікру самостійно чи покластися на магазинну консервацію. До лабораторії вона віднесла три зразки – дешевої, дорогої ікри з супермаркету і також домашньої, яка з них отримала від експертки найвищу оцінку. Дивіться. Натуральна нічим не відрізняється від магазинної і від той, вкусне, яке було в дитинстві. Киянка Олена обожнює кабачкову ікру. Готує цю страву весь сезон, поки ціна на кабачки не злітає. Обіцяє здивувати смачним авторським рецептом. Весь інтернет перелопатили, і бабушкин рецепт, і мамин, і знайомі говорять. І я це все скомпонувала і зробила свій рецепт домашній, який подобається всім. На столі всього три інгредієнти та приправи – кабачки, морква, цибуля, а підсилять смак овочів – томатна паста, часник, перець і сіль. Обов'язково треба знімати кожуру верхню з кабачка, тому що цвіт буде трохи зеленіти в готовому блюді. Не дуже естетично буде натурально виглядати. Господиня кришить овочі на сковорідку першими, відправляє цибулю та моркву. За 7 хвилин додає подрібнені кабачки та спеції. Отак от вставляємо на минут 30-40. Далі потім розкажу, що робити. А якщо у вас немає можливості власноруч приготувати таку страву, то для вас є інший варіант. Вже готова ікра, яка продається в будь-якому магазині і коштує від 28 гривень до 40. Та чи буде вона краще за домашню, це ми зараз перевіримо. У лабораторію до професорки харчової технологині Олени Сидоренко я принесла три види ікри. Перший номер – дешева магазинна, другий – домашня, третя – дорога магазинна. Де, яка технологині навмисно не кажемо, починає експертизу з дешевої магазинної. Одразу бракує зовнішній вигляд ікра. Ікра надто темна та містить забагато рідини. Цвітцій водний теж говорить про те, що її упарювали недостатню кількість часу. Каже, виробник цієї ікри, напевно, не дотушкував її, аби зекономити на електроенергії. А я додам, що на банці з цією магазинною ікрою у складі вказано борошно. Його додають для згущування. Сказати, що це смачна кабачкова ікра, я не скажу, тому що тут є різкий присмак. І присмак олії її відчувається, і задоволення дуже сумнівне. А що ж Олена скаже про дорожчу магазинну ікру? Претензія – знову так і вода. А от на смак – краще. Відстій – це вже характеризує ікру нижчого сорту. Ну, порівняно з цією, більш насичений колір. І за смаком вона є приємнішою. Черга домашньої ікри. Що цей зразок не з магазину, технологиня одразу розпізнала. То інша справа. Так. Реально класно. Я ж захотіла сама зробити. Саме ікра за рецептом Олени й отримала найвищу оцінку від технологині. Найдешевші овочі та лише година вашого часу. А секрет текстури в тому, що Олена не тре складники, а ріже. Потім перемішує їх у блендері, але каже, що можна це зробити і товкачкою для пюре. До состояння каші. Ікра кабачкова. Не заморська, наша домашня. Анастасія Галкіна, Максиміліан Ільченко та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ.